про створення комунального підприємства Центру інвестицій та розвитку Виноградівської міської ради. По цьому рішенню? Для чого створювати таке підприємство, щоб мати потім такі клопоти, як має тепер районна рада? Чому? До цього року, ні до цього, ні 5 років, ні 10, ні рік назад про створення такого комунального підприємства не йшло навіть мови. Значить, доцільно було б, може, створити просто відділ. У нас є відділ комунального майна. Оті повноваження можна дати тому відділу. Нехай пише гранди. Не треба такі величезні кошти потім із нашого бюджету, як ми вже чули. Тепер даємо 70 тисяч на обладнання, потім півмільйона на чи заробітна плата, чи на розвиток такого підприємства. У нас зовсім позиції інші по цьому. Питання, відділ таке робити не буде, бо то у відділах не їхні повноваження, то має структура бути, яка тим це займає. Майбутнє цього комунального підприємства, Центр інвестицій і розвитку при Виноградівській міській раді, це підприємство, яке би мало працювати над розробкою та сприянням реалізації стратегії розвитку міста у всіх напрямках. Надання цьому аналітичної підтримки, цьому процесу, залучення інвестицій до цього процесу, небюджетних коштів. Тобто участь, головна мета – це участь цього підприємства від імені міської ради і праця з тими проєктами, які ми наробили, і мають досить великосумні бюджетні розрахунки, наприклад, як очисні споруди понад 60 мільйонів, які ми ніколи самі не осилимо. І є можливість брати участь у міжнародних грантах по програмі, наприклад, беремо Україна, Білорусія, Польща, багато таких проєктів і пошук партнерів, бо основне – це знайти партнера десь, який має подібні назрілі питання і подібні зеркальні проекти, щоб отримати ці кошти. А там кошти доволі великі, йде 2,5 мільйона євро від таких коштів починається. А в нас багато чого по стадіону, по пластику виготовлений проєкт, який ми самі, ну, міським бюджетом будемо роки робити і нічого інше. По парку багато в нас напрацювань, по реконструкції амфітеатру і іншого. Так, і дуже-дуже багато питань. І ми зато, порадившись із депутатами, бо фактично підтримка депутатів є, створили це підприємство, яке буде працювати сугубо на розвиток і залучення інвестицій нашого міста. Є в районі ця агенція розвитку, що працює вже досить давно, але там такі незрозумілі речі. Вони, ну, самі ви знаєте, і громадяни знають, що вони десь зациклили на тому хоспісі по невиконанню договорних умов. Пляма лягла на ту агенцію. Ми зараз ж відчуваємо, бо вже працюємо десь у цьому напрямку, пошуках інвесторів, що чують за Виноградівський район, і щось таке пляма лягла, негативна, негативні відгуки. Ну, то така справа. Ясно, що цей центр, він не буде займатися будівництвом, як агенція займалася будівництвом. То не має займатися. Вона має сугубо займатися подачею, пошуком партнерів, подачею у ці гранди проєктів наших і подібними справами.